вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Я, Юстина Лавкович, ваша ведуча, тішуся, що проведу з вами наступну годину. Минулої суботи до Торонто завітав патріарх Філарет Української православної церкви Київського патріархату. І сьогодні покажемо, як вітала патріарха місцева українська громада. Я розкажу про наступний цікавий проєкт королеви канадської комедії «Люби Гой». Далі в сегменті «Очима культури» доктор Марко Робертстек розповість про український авангард 20-х років і скандальну постать поета Михайла Семенка. А як, звичайно, Рон Кагут розважить вас у своїй сторінці «Stay Ukrainian, my friends». Цього тижня, завдяки ініціативі світської організації «Ukrainian Jewish Encounter», на міжнародну конференцію в честь митрополита Андрея Шептицького до Торонто серед численних учасників прибули два патріархи українських віровизнань – Святіший Патріарх Київський всієї Руси України Філарет і Блаженніший Патріарх Святослав Шевчук Української католицької церкви. Мар'яни Бог Церков з великим піднесенням духу хотіли вітати патріархів світлих гостей із України. При абсолютній відсутності православного єпископату і клеру, мир'яни з щирим сподіванням вітали патріарха Філарета в українському культурному центрі, званому Київ, в Оквіл, неподалік Торонто. Майже моментально вибухло наверх довгоочікуване прагнення торонтонської української громади до чогось правдиво-духовного. Тим самим прилети до Торонто патріархів Філарета і Святослава виявили сумну дійсність, що тут ні в одній, ні в другій нашій церкві цього духовного харчу і духовного проводу давно вже немає. На зустріч патріарха Філарета, провідника найбільш численної української церкви в Україні із понад 14 мільйонами вірних, митрополит Української православної церкви в Канаді Юрій Каліщук привітав офіційним листом заборони мир'янам вітати патріарха Філарета в церквах і територіях Православної церкви в Канаді. Мало того, в цій заяві, сховавшись за плечі патріарха Бартоломея, митрополит Юрій підкреслив і цитую: «Ніякий душпастер або член консисторської ради не може бути в присутності патріарха Філарета». Лист закінчений закликом «З любов'ю в Христі». Тим часом та любов і та мудрість, якої вірні не знайшли у листі митрополита Юрія, доволі явно мирні почули в розумних, надійних і християнських словах патріарха Філарета. І коли стає питання, чи буде в Україні єдина помісна православна церква, буде, обов'язково буде. Але для чого нам потрібна єдина помісна православна церква? Для чого? І я хочу підкреслити, не просто єдина українська церква, а помісна – це значить незалежна від Москви. На український народ. Чого він хоче? Хоче неволі? Ні. Не хоче неволі, хоче свободи, тому що свобода набагато дорожча, чим багатство, тому що свобода належить до вічних цінностей, а багатство людина залишає, коли помирає. А свобода йде у вічність.
І не тільки свобода, і любов, і правда, і інші християнські вічні цінності. Оці ми цінності повинні зберігати. Ми вже знаємо, що таке старший брат і молодший брат. Знаємо. І які негативні наслідки поніс український народ, і українська культура, і українська мова. Знаємо. Тому нам повертатись до того стану не бажано. І тепер ми туди, в те ярмо, другий раз не поліземо. Дорогі браті і сестри, ви повинні бути впевнені в тому, що українська держава буде і в майбутньому. І гарантією майбутнього української церкви – це є духовна основа, тобто християнські церкви і релігійні організації України. Вони не дадуть віддати Україну північному сусіду. Не дадуть. Плащаницею чистої руки. На другий день в неділю патріарха Філарета вітали не в православній церкві, а в українській католицькій церкві Святого Димитрія. Ваші святості, сердечно вітаю вас. По обіді патріарха Філарета радо вітала на Великодному свяченому світська організація УНО. Патріарха Святослава Шевчука на Литовищі привітали єпископ Хміляр, голова Конгресу українців Канади Павло Грод і мала горстка мир'ян. Патріарх проголосив важливу заяву про проведення синоду в Вінніпезі цього року на болючу тему – участі мир'ян в церковному житті. Дуже цікаво, що той рік сторіччя приїзду першого єпископа у нашій церкві є проголошений роком мир'янина. І ми хочемо справді запізнатися з мир'янством Канади. От мир'яни – це є така сила, яка винесла на своїх плечах нашу церкву під час її переслідувань в Україні. Якби не мир'яни, якби не побожні, знаєте, бабусі і дідусі, які вчили своїх дітей молитви, то наші священники підпільні не мали би до кого до хати приїхати, щоб службу відправити. Якби не та сила народу, сила мир'ян, та церква би ніколи не воскресла. Але тут в Канаді ви маєте справді величезну, неперервану традицію дуже діяльних мир'янських організацій. І тому, бачите, з нагоди того скарбу, який є в Канаді, ми будемо мати наш синод єпископів того року в Канаді. У вересні місяці у Вінніпегу з 9 по 15 вересня всі наші владики з цілого світу прийдуть до Канади. Мир'яни були б раді тепер в Торонто публічно вітати патріарха. Нагадайте собі на хвилинку, будь ласка, святі, здвигові моменти першого приїзду до Торонто патріарха Йосифа Сліпого, який величаво влаштував покійний і любий наш владика Кирізедор Борецький. Але офіційна візита відбудеться пізніше цього року, пояснив сам патріарх. Найперше хочу сказати, що цей мій перший візит до Канади не був візитом до нашої української єпархії в Торонто. Я прибув в дуже короткий час, якраз для того, щоб відбути оцю українсько-єврейську зустріч, яка була скликана в ім'я митрополита Андрея Шептицького.
Я дуже хотів би побачити всю нашу громаду, хоча в тому першому такому короткому, блискавичному, скажу так, візиті це було неможливо. Я буду в Канаді цього року ще два рази. Один раз буду у нашій Едмонтонській єпархії, а відтак приїду до Вінніпегу і до інших єпархій в Західній Канаді у місяці вересні. А з владикою Стефаном ми плануємо найдовший мій візит до Торонто, не менших двох тижнів. І тоді справді я би хотів кожного відвідати, кожну нашу церковцю, громаду, мати зустріч з молоддю обов'язково. А відтак зможу справді сповнити ті всі сподівання, які десь, можливо, на мене покладають, а які ви сьогодні мені висловлюєте. А при цій нагоді хочу справді висловити свою найщирішу повагу до всіх наших українців, які живуть в Канаді, зокрема в Торонто, запевнити, що я про вас пам'ятаю. Вас люблю, за вас молюся і справді все зроблю для того, щоб той весь потенціал нашої громади і церкви, які маємо тут в Торонті, справді він себе ще показав і був зреалізований. Так що всім вам щире спасибі і до зустрічі. Згадана раніше конференція на честь митрополита Андрея Шептицького українсько-єврейської зустрічі відбулася в присутності патріархів, рабінів, провідників віровизнань України та науковців. Ми супроводили цю конференцію в Торонті, Отаві, Вашингтоні і Нью-Йорку, і в наступних тижнях покажемо, як ця конференція пройшла. Поета Михайла Семенка. А як, звичайно, Рон Кагут розважить вас у своїй сторінці «Stay Ukrainian, my friends». Я, Юстина Лавкович, ваша ведуча, тішуся, що проведу з вами наступну годину. Минулої суботи до Торонто завітав патріарх Філарет Української православної церкви Київського патріархату. І сьогодні покажемо, як вітала патріарха місце. Вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Українська громада. Я розкажу про наступний цікавий проєкт королеви канадської комедії «Люби Гой». Далі в сегменті «Очима культури» доктор Марко Роберт Стех розповість про український авангард 20-х років і скандальну постать